Ці нові будівлі сучасним євроремонтом відтепер буде діяти Ужгородське відділення міграційної служби Закарпатської області. На цьому тижні служба офіційно переїхала з Однаківців до села Кінчиш. Так, можна сьогодні. За словами начальника Головного управління Державної міграційної служби України Закарпатській області Ігоря Михайлишина, умови тут набагато кращі, ніж були в Онківцях. В будівлі колишнього сільського клубу зробили сучасний євроремонт. Площа тут також значно більша. Якщо там було лише 100 квадратних метрів, то тут в півтора рази більше. Ми перебували в орендованому приміщенні поліції. На жаль, кабінети в нас були розкидані по різних місцях, тому ми хотіли, щоб компактно перебувала служба, це зручно. Також тут з'явилась можливість розміщення відразу 4 станцій. Кошти на ремонт виділила Корітнянська сільрада, це 400 тисяч гривень. Ще 180 тисяч – кошти міграційної служби. Їх виділили на закупівлю нового обладнання. Коритянська сільська рада виділила нам кошти на здійснення ремонту і на передачу оренди у цієї будівлі. Так що ми перебралися дуже задоволені. Перш за все, зручно опалення є своє, туалети. Порівняно з Онківцями, звісно, це рай. Також для зручності у приміщенні є термінал для сплати послуг. Діє і електронний запис для зменшення черг. Мені треба паспорт срочно, якщо за того оформляю. Чи було в Онківцях, чи в Ужгороді, нема різниці де. Раз його треба зробити. Єдина проблема, за словами клієнтів, яка наразі існує, транспортне сполучення. Ми на власній машині доїжджаємо, а хто не має, не знаю, як доїжджали, тому що кажуть, немає як сюди доїхати. Та це питання обіцяють вирішити вже найближчим часом. Село Кінчиш має кращу локацію, ніж Онківці для Ужгородського району. У зв'язку з тим, що ми знаходимося на біля міжнародної траси, де комфортніше буде людям із Щобського району, із Середнянського і також зі сторони Перечинського району, хто з цих країв буде. По автобусним маршрутам ми зробимо звернення до районної адміністрації. Я думаю, що на протязі там місяця-півтора буде додавлені певні маршрути. Ну, хочу вам зауважити, що до нас на територію їздять великі автобуси міськістю біля 120 чоловік. Обласний центр лише на протязі місяці-два назад започаткував такі автобуси. Вони в нас їздять вже біля року. До слова, за останні півтора року це вже п'яте сучасне відділення міграційної служби, яке відкрили на Закарпатті.